Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Казахстан забракував нашого посла з формулюванням Ми воліли би бачити послом України професійного дипломата. Грішним ділом подумалось: от якби всі країни так поставили питання перед нашою дилетантурою, то півсвіту би осереділо без наших послів. Пише на своїй сторінці у Фейсбуці Остап Дроздов. Словенія би новою поштою прислала нам тарана, якого туди послали послом у знак подяки за капітулянство, розведення військ, розмінування перешийків і заборону відстрілюватися на ворожий вогонь. Міністр оборони не закупив жодного снаряда, жодної протитанкової установки. Зірвав ракетну програму і перекинув з армійського бюджету на велике кродівництво 10 мільярдів гривень. Тепер посол на морському відпочинку. Швейцарія би відправила назад Венедіктову посаду посла в найбільш козирній країні Європи. Ця солоха виміняла взамін за свою відставку з посади генпрокурорки, вела всі репресивні справи, ну і в обмін на мовчання про співучасть величних. Китай мав би добре подумати, чи давати гремана на призначення Рябікіна, якого весь дипломатичний досвід це 9 місяців послом у Данії 14 років тому, а потім митниця, транспорт і ніякої дотичності до зовнішньої політики. Болгарія мала би на підвищення кваліфікацій відправити майстриню оральних утіх, Гештальт, терапевтку, оцінщицю дорогоцінних каменів. Казахам порція бешбармаку за наш рахунок дуже вчасно нагадали, в яку профанацію перетворено дипломатію. Не до теми, але дипломатично хотів би звернути увагу на солону заяву білого. Тому стосовно неопізнаного білгородського рейду, ми не хочемо, що будь-яке обладнання американського виробництва використовувалося для нападу на російську територію. І далі чітко це зрозуміти: цієї заяви ще не було в день Етеру на радіо UA Чикаго. Але ще тоді, що зараз я би просив для початку розібратися в ширшій картині, перш ніж на випередки бігати з Тосі-Тосі. До слова Сергій Гайдай, колишній очільник Луганського вас стверджує, що немає офіційної відмови Казахстану щодо призначення його послом у цій країні. Про це він заявив в виданню Суспільне, коментуючи. Чи появу у ЗМІ повідомлень, що Казахстан не погодив його призначення. Це повна маячня, річ у тому, що ніякої офіційної відмови немає. Це просто або вигадки дзеркала тижня, в чому я маю сумніви, бо навіщо їм це? Або це просто замовна стаття, от і все, наголосив він. Мої документи там так і залишаються. Якщо Гриман прийде, отже, це погодження, якщо не прийде. Тоді це тема для обговорень або для заміни кандидата. Але поки що ніхто кандидата змінювати не планує, відмови немає, додав Гайдай. Водночас у Казахстанській службі Радіо Свобода повідомили, що МЗС. Казахстану відмовилося коментувати повідомлення змі щодо погодження Гайдая до зустрічі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.